Днями в читальному залі Тисменської центральної районної бібліотеки відбулася зустріч з працівниками консульського відділу посольства США в Україні. Вони розповіли присутнім про диверсифікаційну лотерею Сполучених Штатів Америки, відомою також як лотерея Green Card. Метою зустрічі було провести серед населення роз'яснення, адже посольство США постійно вдосконалює свою роботу. Існує три способи іммігрувати до Сполучених Штатів: через родинний зв'язок, працевлаштування та інвестиції. Четвертий спосіб – іммігрувати, взяти участь у диверсифікаційній візовій програмі, яка проводиться раз на рік. Треба зазначити, що 55 тисяч віз щорічно розігрується урядом США, але візу отримують тільки 7% від 55 тисяч. Так, кількість заяв, поданих торік на участь у розіграші на 2013 рік, склала 852 тисячі осіб, та враховуючи членів їх сімей, це становить понад 1,232 тисячі осіб. Серед цієї маси людей було обрано лише 6426 громадян України. Працівники консульського відділу посольства США в Україні розповіли присутнім правила участі у лотереї, звернули увагу на правильне заповнення анкети та як не потрапити до пасток шахраїв. А ще українцям, які виграли диверсифікаційну лотерею Green Card, тепер не потрібно їхати в Варшаву, щоб взяти участь у співбесіді з візовим офіцером американського консульства для отримання американської імміграційної візи. З березня цього року співбесіди на отримання віз за зеленою картою відбуваються у місті Києві. Таким чином, починаючи з 1 жовтня, коли стартував період подачі заявок на черговий розіграш лотереї Green Card на 2013 рік, стане роком, коли посольство США в Україні вперше проводитиме весь комплекс візових процедур за програмою диверсифікаційної лотереї в місті Києві. Працівники консульського відділу посольства США в Україні відповіли на численні запитання присутніх. І на завершення, коли я сказав, що частина тисменичан щоденно безвізово їздять в Америку, їхньому здивуванню не було меж. Адже не всі знають, що тисмениця має свою Америку.